Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні 21 січня. Чудова погода. Нарешті сильні морози спали. Був дуже холодний тиждень. Зима нам нагадала про свою лють. Зараз в Києві мінус 3. Можна займатися спортом на свіжому повітрі. Дуже гарна погода. Всім бажаю здоров'я. Вітаю з новим президентом Сполучених Штатів. Демократія завжди переможе. Я вірю в демократію. Також дуже цікавий фільм Навального про палац Путіна. Вже біля 40 мільйонів переглядів. Буквально за півтори доби. Раджу вам подивитись. Отримаєте багато задоволення. Буде дуже цікаво на Росії. Будемо слідкувати. Ну а нам всього найкращого. Всіх гараздів. Бережіть себе. Займайтесь спортом. Гарного вам настрою. До побачення. До нових зустрічей.